Де проявити себе у сфері журналістики? Як показати свій талант і наблизитись до улюбленої професії? Про конкурс юних журналістів, який організували члени Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів, розказав нам Павло Білецький. Чоловік переконаний, талановитих дітей багато. От тільки показати свої роботи школярам зазвичай нікому, окрім як вчителів та батьків. Цього ж разу оцінювати конкурсні матеріали учасників буде професійне журі. А це члени спілки журналістів України, викладачі УЖНО, редактори друкованих та інтернет-видань. Павло, розкажіть, будь ласка, трішечки більше про конкурс журналістів, який організувала саме спілка журналістів. Конкурс стосується журналістських робіт учнів старших класів усіх шкіл Закарпаття. Ініціювала Закарпатська обласна організація спілки журналістів України. Насправді це відродження давніх традицій, колись такі конкурси були популярними і серед журналістів старшого покоління, і серед починаючих журналістів. Ну, от вирішили відродити такі традиції і почали з популяризації професії загалом. Тому що це фактично в першу чергу популяризація професії журналіста і виявлення творчих дітей у школах Закарпаття, які у майбутньому планують поєднати своє життя журналістикою. У нас передбачено виявлення номінантів у двох напрямках. Перший – це репортаж, другий – це інтерв'ю. У кожному напрямку ми визначаємо трьох переможців. Відповідно, кожен із них буде нагороджений призами. Але тут, мабуть, найголовніше, що якщо ці діти будуть мати бажання поєднати своє життя журналістикою, то при вступі, наприклад, у Ужгородський національний університет на кафедру журналістики, керівництво кафедри буде клопотати, щоб вони здавали лише один іспит. У них зараз є обов'язковим іспит, який називається творчий конкурс. Ну, він, власне, з самого початку створення кафедри, там є такий іспит цікавий, у якому викладачі намагаються побачити творчий нахил дитини, ну, студента, абітурієнта. І, власне, переможці цього конкурсу будуть, скажімо так, отримують таку пільгу не складати додатковий такий екзамен. Це дуже класно, на мою думку, тому варто старатися. І в цьому плані дуже хочеться звернутися до вчителів, в першу чергу, тому що вони добре знають своїх учнів, до вчителів української мови, української літератури, щоб вони звернули увагу і залучили дітей, котрі мають нахил до творчості, до цього конкурсу. Павло, розкажіть, будь ласка, про умови конкурсу трішечки більше. Ну, а власне, що стосується умов конкурсу, то це мають бути друковані роботи. Тобто ми не беремо зараз такий широкий масштаб, як аудіоматеріали або відеоматеріали. Працюємо з друкованим словом. Друкована робота об'ємом приблизно від 3 до 5 тисяч знаків. Авторська робота обов'язково має бути робота, яка ніде не публікувалася до цього часу. Робота без ознак плагіату, тобто ніякі абзаци там з Гугла, з інтернету не мають бути використані, тому що це, власне, є виявлення і оцінка творчості дитини. Ну і відповідно важливо не відхилятися від жанрів. Якщо ми обираємо два жанри, ну, один із двох жанрів, то ми маємо рухатися цим жанром. Я можу просто підказати майбутнім учасникам кілька речей, на які ми будемо звертати увагу і які будуть враховуватися при оцінюванні робіт. Ну, перше, це актуальність матеріалу. І важливо знати, що твори, які ми колись писали, які тепер пишуть учні у школах, це не є журналістські матеріали. І треба відштовхуватися від якогось інформаційного приводу. Тобто відбулося якесь свято, фестиваль. Ми перебуваємо у середині, в гущі якоїсь цікавої події, якщо це мова йде про репортаж. Якщо мова йде про інтерв'ю, це просто цікаві люди, не обов'язково дуже відомі якісь. Людина, яка є якимось зразком для наслідування і так далі.
Другий пункт – це грамотність. Робота має бути охайна, грамотна. Третій пункт – це відповідність жанру. Тобто, обираємо інтерв'ю і рухаємося. Робимо врізочку невелику, розповідаємо про людину, чим вона цікава, і поїхали. В інтерв'ю дуже важливо, і ми будемо звертати увагу на якість запитань. Тому що є запитання, чому, коли і так далі, вони не несуть дуже багато інформаційного навантаження, а по запитанням, по тому, як людина ставить запитання, можна оцінити приблизно її рівень. Рівень не лише творчості, а якийсь навіть інтелектуальний. Ця робота має бути підписана учнями, до якої вони пишуть свій номер телефону, пишуть адресу, школу, надсилають нам, а ми вже визначаємо період, протягом якого триває конкурс, це з 15 березня по 15 травня, із прицілом на День журналіста 6 червня. Саме на День журналіста в процесі святкування ми плануємо нагородити цих дітей. Про призи, подарунки я не буду казати, тому що стане нецікаво. Один із важливих подарунків я сказав про цю пільгу стосовно університету. Окремо буде в нас 6 призів для переможців. Конкурсні роботи можна надсилати до 15 травня включно за адресою Київська набережна, 18, місто Ужгород, Закарпатська область. Поштовий індекс 88018 або на електронну адресу, яку ви бачите зараз на своїх телеекранах. Із зазначенням «На конкурс Закарпаття очима юного журналіста». Інформація про проведення конкурсу оприлюднюється на офіційному вебсайті Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів України. Присилайте, повідомляйте вчителі, як кажуть, не ганьбіться, беріться за своїх діточок, розкривайте в них цей творчий потенціал, тому що професійних журналістів, талановитих, творчих не буває багато ніколи. Ні в якій області, ні в якому районі навіть. Тому запрошуємо. Чи плануєте в майбутньому так само робити такі конкурси для молодих людей або, можливо, для студентів? Звичайно, плануємо. І не лише такі конкурси, плануємо і серед студентів, які навчаються на журналістиці, щоб вони не зневірилися в професії. Тому що я знаю багато випускників кафедри журналістики, пішли працювати не за спеціальністю своєю. Звичайно, їх треба підтримувати, це як малу дитину там виношувати, щоб з них щось виросло, стисти. І такі практичні журналісти, тому що теорія – це дуже класно і потрібно, а от журналістика – така професія, де треба випрацьовуватися, виписуватися. І тут без практики, без практичних знань, без порад журналістів, які займаються хоча б 5-10 років журналістикою, тут важко. Важко стати спеціалістом. Але до цього потрібно прагнути. Для початку варто оцінити свої сили на конкурсі юних журналістів. Це може стати першим кроком до цієї професії, можливо, перепусткою у медіасвіт.